На Мелітопольському напрямку, як пишуть західні аналітики, російські війська нібито просунулись на захід від Роботиного. Втім, варто підкреслити, що ці інформації не підтверджували у Генштабі Збройних сил України. Зараз ворог атакує Роботинський виступ із кількох сторін. Українські сили утримують невелику ділянку першої лінії оборони РФ на північний захід від села Вербове. Але нарешті відрізку від Новопрокопівки до Вербового противнику вдалося трохи зрізати сіру зону. Тутешній плацдарм – невелика територія, десь 10 на 10 кілометрів. Але критично важливо для того, щоб сили оборони все-таки зуміли подолати лінію Суровікіна і остаточно закріпитися на передових рубежах. За словами військового глядача Олександра Коваленка, тут лінія зіткнення практично не рухається, а одна і та сама позиція може протягом доби переходити з рук в руки по кілька разів. Тобто ситуація у певному сенсі стагнувально стабільна. Варто відзначити, що на цій ділянці фронту оперує російська група військ Запоріжжя. Чисельністю близько 60 тисяч осіб. На озброєнні цього угруповання є близько 350 танків, 950 бойових броньованих машин, щонайменше 300 САУ та 100 РСЗВ. Все це вказує на штатну комплектацію угруповання. Це означає, що воно здатне проводити локальні тактичні дії. Але очікувати масштабних наступальних операцій у напрямку Оріхова, Гуляйполя не варто. Я нагадаю, що, як раніше заявляв мер Мелітополя Іван Федоров, ворог не зупинився на тому, що збудував навесні. Це підтверджують і супутникові знімки, на яких видно нові укріплення на десятки кілометрів. За його словами, окупанти будують як фортифікаційні лінії, так і кругову оборону, таких міст, як Пологи, Токмак, Молочанськ, Мелітополь. Ворог робить це масово і продовжує будувати оборонні споруди від Мелітополя у бік Криму. Як пояснив військовий оглядач Олексій Гетьман, окупанти будують суцільну оборону скрізь, де змогли закріпитись. І це не стільки для того, щоб прямо зараз стримувати український наступ, а для того, щоб самим затриматись надовго. У такому разі вони матимуть захищені позиції з усіх боків. Неважливо, звідки Україна в майбутньому просуватиметься. А ще це може бути приводом для того, щоб змусити сісти за стіл переговорів і обговорювати щось на кшталт «давайте по факту дивитись», а не на те, що колись було у 1991 році. Від Мелітопольського ми перейдемо до Бердянського напрямку, де, як повідомили в об'єднаному прес-центрі сил оборони Таврійського напрямку, ворог наступальних дій не проводив. Та попри це окупанти з артилерії та мінометів обстріляли 10 населених пунктів. На Мар'їнському напрямку українські воїни продовжують стримувати противника неподалік Георгіївки, Побєди та Новомихайлівки, де ворог за підтримки авіації 27 разів намагався покращити тактичне положення. Як повідомив військовий оглядач Костянтин Машовець, противник готується перенести свої головні зусилля північніше села по напрямкам Олександрівка-Новомихайлівка та Мар'їнка-Побєда. Головною рушійною силою, очевидно, стане 20-та мотострілецька дивізія противника, посилена цілим рядом підрозділів 40-ї та 155-ї окремих бригад морської піхоти. В рамках підготовки до рішучого наступу північніше Новомихайлівки противник виокремив та поповнив особовим складом, озброєнням та військовою технікою спеціальні штурмові підрозділи зі складу 40-ї та 155-ї окремих бригад морської піхоти. Артилерійське угруповання противника на цьому напрямку також було підсилено, принаймні ще на 3 гаубичних артилерійських батареї. Враховуючи той факт, що по напрямкам Сигнальне Новомихайлівка та Снемте Новомихайлівка продовжують діяти підрозділи 39-ї окремої мотострілецької бригади 68-го армійського корпусу противника, підсилені ще одним 1442-м мотострілецьким полком територіальних військ, можемо констатувати, що командування противника поступово нарощує своє угруповування сил і засобів, які діють у північній та центральній частинах Вугледарського виступу Збройних сил України. У цьому сенсі не буде дивно, якщо на цей же напрямок противник спрямує частин сил 150-ї мотострілецької дивізії. На даний момент противник намагається ліквідувати наш вугледарський виступ не шляхом активності на його флангах, а скоріше шляхом витискання наших військ з нього. Нещодавня невдала спроба 39-ї окремої мотострілецької бригади противника прорватися на Водяне вздовж дороги Степне-Водяне з боку Солодкого, а також перші спроби противника витіснити наші війська з Новомихайлівки з півдня та сходу, говорить про панування саме такого підходу у командування противника, яке керує підлеглими військами на цьому напрямку. Але очевидний переніс зусиль противником на північну ділянку виступу говорить за те, що його командування поступово доходить до думки, що лобове витискання українських військ з виступу є мало ефективним. На Авдіївському напрямку українські захисники та захисниці продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити місто. Як повідомили в об'єднаному прес-центрі сил оборони Таврійського напрямку, за минулу добу наші воїни відбили 20 атак противника в районі Авдіївки та ще 4 атаки біля Невельського. Як пишуть аналітики з проекту Deep State, ворог знову просунувся. На півдні їх основна задача – оточити «Зеніт», а на півночі максимально продавити сили оборони. Як можна побачити на карті, окупанти нібито змогли просунутися в районі населеного пункту Ласточкіне.
Ситуація продовжує погіршуватися через беззупинний обстріл кабами та ракетами. Окупанти хочуть максимально відрізати Коксохім та вийти до 9-го кварталу. Штурмові групи противника концентруються на тих ділянках, де вони мають успіх. При цьому триває накопичення живої сили у зайнятих у місті будинках. Попри те, що в Авдіївці вже кілька днів тривають вуличні бої, українські військові подбали про запасні шляхи постачання в місто. Про це розповів речник оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Дмитро Лиховій. Він підкреслив, що станом на зараз ситуація на лінії бойового зіткнення є динамічною, може змінюватись буквально щогодини. Втім, наші воїни докладають всіх можливих зусиль, щоб утримати визначені позиції. Лиховій констатував, що РФ зосередила на Авдіївському напрямку близько 50 тисяч особового складу. Наразі в Авдіївку заходять численні диверсійно-розвідувальні групи, які ліквідовують воїни Збройних сил України. Про це розповів начальник тамтешньої міської військової адміністрації Віталій Барабаш. Він зазначив, що російські війська можуть перебувати на околицях, але про захоплення великої частини міста не йдеться. З його словами, у ворога було дуже багато дедлайнів щодо захоплення Авдіївки. Минулого року росіяни планували захопити місто напередодні дня народження Володимира Путіна. Потім йшлося про 14 грудня, але не склалося. Потім Новий рік, а зараз відклали захоплення до президентських виборів у РФ, які відбудуться в березні 2024 року. Барабаш наголосив, що окупанти будуть робити все можливе саме до цієї дати, бо інших варіантів у них немає. Ситуація в Авдіївці для Збройних сил України непроста, але є надія, що підтягнені резерви покращать позиції українських захисників. Таку думку висловив військовий експерт Олексій Гетьман. Він зазначив, що війська РФ намагаються оточити Авдіївку з півночі і з півдня, щоб український гарнізон, який там перебуває, залишився без можливості підвозити боєприпаси та провізію. За словами Гетьмана, основна траса, через яку здійснювалось постачання, і раніше була під вогневим контролем росіян. Він підкреслив, що до Авдіївки веде ще декілька доріг, по яких можна буде переміщувати все необхідне для гарнізону. Та попри це ситуація все одно складна. Водночас експерт додав, що на цю ділянку фронту перекидаються певні резерви, зокрема 3-я окрема штурмова бригада з великим бойовим досвідом. Гетьман висловив сподівання, що це допоможе втримати оборону. І от українське командування перекинуло в Авдіївку 3-ю штурмову бригаду чисельністю 2 тисячі чоловік. Про це пише Форбс. У той же час, як зазначає видання, 3-я штурмова, можливо, була єдиним великим українським механізованим з'єднанням, що знаходилося в резерві на сході. І вводити бригаду в невигідний бій у все більш ізольованих руїнах Авдіївки, м'яко кажучи, було ризиковано. Думка аналітиків видання, 3-я штурмова бригада могла б почати оборону Авдіївки, окупавшись на території промислового коксохімічного заводу в північно-західній частині міста, тим самим вирівнювши лінію оборони з півночі на південь.